Від води до полум'я двері обласної адміністрації палали цієї ночі у Харкові. Вогонь загасили охоронці ще до прибуття пожежників. Вигоріло 2 квадратні метри дерев'яних дверей. Поліція по гарячих слідах затримала палія. Ним виявився житель Харківської області. За неофіційними даними, чоловік ще вдень приходив до приймальні губернатора, хотів потрапити на прийом до очільника області, однак йому відмовили. Тоді відвідувач спочатку залишив у приймальні свого 5-річного сина, а опів на 12-ї ночі підпалив двері адмінбудівлі. Наразі зловмисника затримали, йому інкримінують хуліганство.